цей урочистий славний час хай слава Богу не змовкає. З Різдвом ми всі вітаємо вас. Здоров'я, щастя вам бажаєм. Нехай вас Бог благословить. Хай Він постійно буде з вами і вас безмірно наділить своїми щедрими дарами. Серця хай ваші не мовчать. Вітайте Богу поклоніння. Блакитне небо хай летять пісні, подяки і хваління. Ця радість вічна і свята нехай наповнить ваші груди, і про народження Христа навкруг нехай почують люди. Святковий і чудовий час від Бога ми сьогодні маєм, тому сердечно, друзі, вас з Різдвом Христовим ми вітаєм.